Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Військова кар'єра Пригожина буде закінчена після того, що буде оприлюднене в понеділок засновник Кулагу.нет. Екс-член ПВК Вагнер дав свідчення, що Пригожин особисто наказував страчувати військовополонених Збройних сил України. Відомо про понад 20 таких випадків. Сам Пригожин заявив, що Росія знищила велику кількість чоловічого населення України та захопила значну територію, тому цілі СВО можна вважати виконаними. Керівник російської терористичної ПВК Вагнера Євген Пригожин закликав припинити війну проти України, оскільки цілі спецоперації були досягнуті. Він заявив, що ідеальним варіантом зараз було б оголосити про припинення бойових дій проти України та заявити, що цілі спецоперації були виконані. Ідеальний варіант – це оголосити про закінчення СВО, повідомити всім про те, що Росія досягла тих результатів, які планувала, і в якомусь сенсі ми справді їх досягли, заявив він. Пригожин пояснив таке рішення тим, що Росія вже перемогла велику кількість українських військових та захопила велику кількість територій. Теоретично, Росія цю жирну точку вже отримала шляхом знищення великої частини активного чоловічого населення України шляхом залякування іншої її частини, яка втекла до Європи. Росія відрізала Азовське та великий шматок Чорного моря, захопила жирний шматок території України та створила сухопутний коридор до Криму. Тепер залишається лише одне – намертво закріпитися, захилитися на тих територіях, які вже є, запропонував терорист. Нагадаємо, раніше військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко заявив, що Євген Пригожин може згорнути операції вагнерівців в Україні. Те, що говорить Пригожин, не завжди варто сприймати як правду, зазначив в ефірі телеканалу «Фрідом» військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Пригожин взагалі не може приймати жодні рішення відносно подальшої долі ПВК, оскільки вона залежить від тих чи інших рішень, які приймаються вищим військово-політичним керівництвом Російської Федерації. У Пригожина була така тирада сльозлива щодо закриття проєкту «Вагнер» в Україні. Це стосувалося втрат. Сьогодні він не має можливості настільки масштабно вербувати зеків у виправних колоніях, як 2022 року. ПВК «Вагнер» не йде добровільно достатня кількість рекрутів на території Росії. Все це призводить до того, що за наявності колосальних втрат у Пригожина немає ресурсу для їх компенсації. Пригожин зіткнувся з тим, що деякі його підрозділи просто зникають, тому що вони знищуються. В цілому проєкт не може закритися, йому на це ніхто не давав добру, особливо з урахуванням того, що ПВК «Вагнер» частіше за все використовується в першій лінії російськими регулярними військами, а це означає, що їх використовують як м'ясо. І продовжують це робити. Відмовлятися від такої тактики російські регулярні війська не мають наміру, особливо враховуючи, що у районі Бахмуту зараз, крім ПВК «Вагнер», дедалі більше в театрі бойових дій починає відігравати десантура, який необхідно кимось прикриватися. Вагнером і будуть продовжувати прикриватися стільки, скільки буде вистачати цього живого м'яса, пояснив Коваленко. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!